Юрій Євгенович, розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Над чим ви зараз працюєте? Я зараз закінчив два великих музичних твори. Я написав п'єсу про Мерлін Монро, «Мерлін Crazy in Love», і зробив з цього мюзикл з композитором Вікторією Васалаті. І другий я закінчу зараз для нашого Паганіні, українського Василя Пападюка. Я роблю рок-оперу Паганіні. Теж закінчую лібрета. Оце дві такі великі роботи, на які ми в першу чергу я зараз працюю. Ну, крім того, я, звичайно, як завжди, багато пишу для своїх виконавців, для Бучинського, для Зіброва, для інших пісні, українські пісні. Ну, це найбільше, скажіть, що мене займає, скажіть, мій час. Добре. У нас з 14 по 17 травня відбудеться виставка ювелірна «Ювелір Експо Україна» в виставковому центрі Київ-Еспо-Плаза. Скажіть, будь ласка, що вам було б цікаво подивитись на ній? Ну, взагалі, цікаво було б подивитися все, що там буде виставлено, тому що я, наскільки інколи цікавлюсь нашими українськими виробниками, я вважаю, що вони одні з найкращих в Європі, а може і в світі. Дуже багато фантазії, дуже багато, такого смаку в цих виробах я, бачу. І дуже часто, купляв саме наше ювелірні якісь вироби, там кулони, там браслети, там щось інше на подарунки жінкам, подругам, знайомим. А які прикраси найбільш полюбляє ваша дружина? Ну, вона любить і сережки, вона любить, ну і різні там намиста, і браслети, ну як всі жінки, все, що може прикрасити. Вона не виняток, вона така ж жінка, як і всі тому. Скажіть, будь ласка, ваші очікування та побажання учасникам та гостям виставки ювелірної? Ну, я думаю, що це буде такий, справжнє свято буде ювелірного мистецтва. От, я думаю, що у вас дуже багато будуть людей прийдуть, подивитися. І якщо там будуть щось продавати, то і, мабуть, і хороша торгівля буде. Якщо я буду в Києві, то я обов'язково прийду і з дружиною, і син, мабуть, візьме свою дружину. Йому теж треба робити подарунки своїй дружині. От, і думаю, що і друзів запрошу. Ми любимо ходити на такі виставки, великими компаніями, щоб було про що поговорити, от, порадитись, що купувати, що подобається. Тому я думаю, що обов'язково, тому що не так часто бувають такі свята. Я запрошую всіх українців, всіх киян обов'язково прийти на цю виставку і отримати справжню мистецьку насолоду. Отож, до зустрічі на виставці 14 по 17 травня «Ювелір Експо Україна».